Слов'янська влада разом з представниками громадської організації «Союз Чорнобиль України» провела зустріч з рідними загиблих. Зараз досвід тих людей, які вперше зіткнулися з даною проблемою, демонструє колосальний героїзм, використовується і японськими вченими. Вшановували загиблих піснями і віршами. Показали документальний фільм про ті трагічні часи. Сльози і підтримка один одного у важку хвилину – все це об'єднує сім'ї загиблих. У ліквідації катастрофи на Чорнобильській АЕС взяли участь близько 700 мешканців Слов'янська. На сьогоднішній день залишилося в живих 353 людини. Присутнім удомам було вручено медалі «Чорнобиль-25» і книга пам'яті і слави. Мы гордимся и помним всех тех, кто знал, возможно, гибель, но долг свой не считал иным. Мы гордимся и помним всех тех, кто ушел из жизни. И низко кланяемся ныне живущим чорнобильцям. Після зустрічі із удовами загиблих всі вирушили до храму Святого Духу, де разом зі священником та іконою Чорнобильського Спасу хресною ходою пройшли до пам'ятного знаку Чорнобильської слави.